Робота гуманітарного штабу Ріната Ахметова заблокована на непідконтрольній Україні території. Другий день штаб не має доступу до розподільчого центру гуманітарної допомоги на Донбас-арені. Всі пункти видачі заблоковані. Сотні тисяч людей похилого віку, інвалідів, багатодітних сімей позбавлені можливості отримувати набори виживання. Кожен четвертий мирний житель Донецької області нині потребує гуманітарної підтримки. Це останні дані соціологів. Але попри такі потреби, сьогодні допомогти населенню вижити неможливо. Пункти видачі штабу Ахметова на непідконтрольній території вже третій день заблоковані. Перешкоджання роботі гуманітарного штабу – це загроза для життя мирних жителів Донбасу, які стали заручниками збройного конфлікту і у 21 столітті в центрі Європи опинилися на межі виживання. Для багатьох з них продуктові набори гуманітарного штабу – одне з головних, а іноді єдине джерело існування. Допомога штабу Ріната Ахметова є найбільшою в регіоні і за 2,5 роки врятувала життя більше 1 мільйона людей. Мешканці розгублені й обривають телефони, додзвонюючись на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова. 130 тисяч тонн продуктової допомоги доставив гуманітарний штаб Ріната Ахметова за время вооруженного конфлікту на Донбасі. Помощь получили более 1 мільйона чоловік в 500 населених пунктах Донецької області по обі сторони лінії розграничення. У зв'язку з блокуванням озброєними людьми роботи розподільчого центру на Донбас-арені і усіх пунктів видачі штабу Ахметова на непідконтрольній Україні території, штаб позбавлений доступу до приміщень, інвентарю та гуманітарної допомоги. Сотні тисяч пенсіонерів, інвалідів, молодих мам залишилися без наборів виживання. Много, значить, і сахар, і масло, і мука. Все, пользується. Помагає, звісно. Всім людям помагає. Штаб звернувся до міжнародних місій. Штаб Рината Ахметова обращается во все крупнейшие гуманитарные миссии, представительства которых находятся в Украине. ООН, ОБСЕ, в контактную группу по вопросам урегулирования ситуации на востоке Украины. Мы обращаем внимание всех общественных организаций, что тяжелая ситуация на востоке Украины и блокирование гуманитарной помощи может привести к катастрофической ситуации. У гуманітарному штабі готові відновити роботу на непідконтрольній території. Щойно розподільчий центр та пункти видачі будуть розблоковані. Тим часом на підконтрольній території пункти видачі штабу Ахметова працюють. Анатолій Ворон, Вікторія Чистюхіна. Для сьогодні канал Україна.